Чекаєте маршрутки на звичному місці? Дарма. Зупинку із вулиці Січових Стрільців Незалежності в Івано-Франківську перенесли до обласної друкарні. Тихо і непомітно для мешканців. Єдине свідчення того, що вона змінила свою прописку, написане від руки на аркуші паперу оголошення, яке повісила на дереві, та свіжо встановлені знаки на новому місці. Та це, нарікають люди, не врятувало їх від плутанини, та ще й створило низку незручностей. Як вони прямо на дорозі зупиняються, там була кишеня, вони заїжджали спокійно, а тут трохи незручно. Несподіванка. Так, я там стояла і чекала, думала, що там зупинка, а потім дивлюся, сюди під'їхав автобус, ну, прийшлося сюди прийти. Це дуже незручно, бо дивіться, там можна і присісти трішечки. Для людей похилого віку, вони ж трішечки, знаєте, сісти треба. А так от стоїш і не знаєш, що тут проїжджа частина, так що незручно. Зупинці коло друкарні таки бути, пояснюють громадські активісти. Її мали сюди перенести у рамках перетворення тутешньої території у міський сквер. З ініціативи транспортників, мовляв, старе місце висадки пасажирів не відповідало нормам. Помажання, кажуть активісти, радо внесло до архітектурного концепту. От тільки не сподівалися, що все відбудеться так оперативно. Зміна місця зупинки заскочила зненацька і їх. В варіанті проєкту, який був розроблений, вона має бути сучасною, футуристичною. Отой мала архітектурна форма, ну, народний малярок, який зараз стоїть, він мав би модернізуватися і бути всередині цієї зупинки. В цілому весь проєкт він розроблявся згідно якихось там останніх тендецій світових в урбаністиці, і акцент був на простоті, але на якості матеріалів. Можливо, логічніше було б робити це все разом спільно з реалізацією великого проєкту. Ну, тим не менш, це не зовсім процес, який належить до нас і за який ми несемо відповідальність. Коли саме тут облаштують повноцінну зупинку, активісти наразі не знають. Кажуть, у рамках тристороннього меморандуму між владою, платформою та власниками будівлі розпочати втілення масштабного проєкту мали б цього року. Проєктно-кошторисна документація вже практично готова. Наразі ж чекають позитивних зрушень від мерії. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.